Запаси вологих серветок, їжа на балконі, а замість світла – ліхтарики. Останніми днями в деяких регіонах України енергетичний колапс. Російські окупанти нещадно б'ють по критичній інфраструктурі, аби залишити нас без світла, води та тепла. Журналісти «Відкритого» зібрали поради, як підготуватись до життя без електрики. Такого не було ніколи, щоб центр Львова і навколо темно, а так і в інших регіонах. Хоч комунальники і ліквідовують наслідки прильотів швидко, та обізнаний, озброєний. На всяк випадок трохи технічної води. За армійськими нормами на одну добу запас на людину десь 50 літрів. Але вистачить і 2-3 6-літрових пляшок. Також краще вивчити, де поблизу є джерела або криниці, ну і вологі серветки або ж антисептики, як альтернатива до миття рук. Перші години без світла рятують свічки. Якщо ж темно довше, на допомогу приходять ліхтарики. Ліхтарик беру акумуляторний, він буде тримати заряд довше за інших. Однак, якщо ліхтарик на батарейках – не біда. Проте треба запастись елементами живлення. Телефоном стараюсь користуватися лише за необхідності. Також я видалила всі додатки, якими не користуюсь, щоб економити зарядку. І встановила мапу, яка може працювати без мережі. Ще одна задача – зберегти продукти в холодильнику. Без електрики провізія зберігатиметься до 8 годин. Але українці не бояться навіть перебоїв зі світлом. Лайфхак. Ось такі контейнери із замороженою водою можуть довше зберегти холод. Якщо ж електрики немає дуже довго, харчі можна зберігати на балконі чи підвіконні. Температура якраз дозволяє. Коли немає світла, чимало магазинів не працюють або продають лише за готівку. Тому варто мати паперові гроші і зробити мінімальний запас продуктів. Щоб виробляти тепло, організм потребує калорійної їжі. Завбачливо купуємо ту, яка не псується. Це можуть бути консерви, паштети, хлібці, печиво, шоколад. Поки комунальники відновлюють пошкоджену рашистами енергосистему, українців просять економити ресурси. Як мінімум, вимкнути всі прилади з розеток, навіть якщо вони не працюють, щоб не втрапити ось в таку халепу. Я тебе ношу в кишені біля серця, бо... FBI, open up! Лада Донець, Олексій Кікоч, Open News, телеканал «Відкритий».